У День знань гімназії та ліцеї Олександрії відмовилися від традиційних лінійок за участі посадовців з тривалими промовами. Натомість організували дружні зустрічі у закладах. У мультипрофільному ліцеї захід провели у два етапи. Збирали по кілька паралелей, аби у випадку повітряної тривоги всі могли перейти в укриття. Присутні хвилиною мовчання вшанували випускників, які загинули за Україну. Перший дзвоник дали першокласники, 11-класник та військовий. Замість квітів цього дня переважна частина учнів несли до школи смаколики або донати для військових у рамках міської акції «Дякуємо захисникам за 1 вересня». Її оголосили в усіх закладах загальної середньої освіти громади і триватиме вона до 5 вересня. Формат зустрічі досить таки швидкий, динамічний. Основна мета – це зустрітися, побачити один одного, нагадати один про одного, побачити ось позитивні, щасливі, усміхнені обличчя. Тому що це досить важливо на сьогоднішній день. Наші учні, батьки, учителі, вся шкільна родина долучилася до акції для допомоги для ЗСУ.